Друзі, раді вас бачити на полях стрільчанок Київ. Розпочинається у нас перша зустріч на другому полі. Розпочинається одразу дуже цікаве протистояння між колективами Chill Out Team та Футбол 1-2-3. Давайте одразу подивимося стартові склади. Розпочнемо ми із Chill Out Team, їх склад. Шостий номер Антон Варфоломеєв, номер 17 Владислав Юрьомін, 23 номер Євгеній Ілючок, Антон Ковуненко номер 9. 17 номер Дмитро Коваленко, 19 номер Артем Кожемяко, без номеру Євгеній Максименко, Сергій Нестеренко номер 22, Олексій Шиндін 88 номер. Проти них сьогодні у складі колективу телеканалів «Футбол» 21 номер Максим Гіленко, Євген Кузьменко номер 8, Тарас Собченко 22 номер, 30 номер Сергій Фарафонов, без номеру В'ячеслав Хижняк, без номеру Кирило Сібель та 12-й номер Тимур. Чила отім з м'ячем на чужій половині поля, хлопці, всім своїм польовим складом. Зараз втрата м'яча, перехоплює його Собченко. Собченко поперек, ні, не точна передача, перехоплює її. Ілючок, боротьба в центрі поля. Залишається Чилав з м'ячем. Всередину передача. Нестеренко відіграє назад, справа він є. І назад через голкіпера. Не поспішає поки що Чилав тім, стартові хвилини. Нема куди поспішати, але не точна передача, помиляється. Нескладні ситуації. Артем Кожемяко. І вже з м'ячем їх опоненти. І вже помилка від телеканалу «Футбол». Мчить перед Кавуненко під ліву, але удар акцентованим не виходить. Але як для першого в зустрічі, то піде. Собченко пробиває одразу ж після розіграшу цього ауту, відповів і футбол 1-2-3 своїм ударом, і також неточним. Кузьменко з м'ячем, назад відіграє. Сам обігрує зараз Фарафонов, в нього це дуже добре виходить по правому флангу, намагається просувати м'яч далі, доходить все ж таки до партнера. Коли удар ми побачимо, ні? Фарафонов, ліворуч Кузьменков, дотик! Високо. Але одразу вмикається Кузьменко, забирає м'яч, правда робить він це з порушенням правил. Перший фол. Перший фол для телеканалів «Футбол». І втрачає м'яч. Чила отім, навіть не зустрівши опору від опонента. Самі віддають м'яч, хлопці. Не повністю, що вкотилося футбол в гру. Яке закидання Кузьменко. Кутовий заробляє для своєї команди. Сам він його і буде виконувати зараз.
Є удар, пробиває Хижняк. Ще один кутовий, тепер з іншого боку. Піджимає. Футбол 1, 2, 3 своїх опонентів. Ні, це не кутовий, це аут. Ось вже і голкіпер прийшов на допомогу. Кирило Сібель сьогодні в рамці. І ледь не наказали його за це, але останню мить встигає він зупинити цей м'яч. Обережніше треба на перших хвилинах пропускати у порожні. Це буде вдвічі неприємніше. В дотик Гіленко загружає вперед. Але Хижняк не зумів зачепитися за м'яч, правда, аут для його команди. Знову через голкіпера. Сібель переходить половину, залишається він тут. Проходить передача, Гіленко знову ж в дотик. Цей раз не проходить ця передача. Правим флангом триває атака, буде удар. Злівої удар і голкіпер вперше. Ці зустрічі вступає в гру, вступає дуже впевнено, паріруючи. Непростий удар. Собченко праворуч. Удар стійка, ні, залітає цей м'яч. 1-0. Вдалося мені ще в каркас воріт, м'яч влучив, але це була дальня. Дальня стійка, що там можна сказати, і 1-0. І В'ячеслав Хижняк забиває цей перший м'яч на 7-й хвилині зустрічі. Один нуль попереду. Футбол 1-2-3. І дуже важливий крок роблять вони на початку зустрічі. Якщо 7-му хвилину можна вважати початком. Кузьменко вихід 1-1 прибирає під ліву. Голкіпер в останню мить встигає все ж таки скластись і вибити цей м'яч рукою. Євгеній Максименко погано відіграв в цьому епізоді. Ну а телеканал «Футбол» продовжують свій натиск, продовжують тримати м'яч біля чужих воріт. Це найголовніше. Після забитого м'яча не дати на емоціях, на куражі опоненту одразу відігратись, збити цей пил. І телеканали «Футбол» роблять це відмінно. Гіленко. Гіленко знову намагається обіграти, а от заробляє для своєї команди. Закидання вперед, Хижняк під праву. Яка передача прийшла від Гіленка. Дуже-дуже красиво це було. В'ячеславу Хижняку треба підійматися. Знову атака його команди. Їм навіть не прийшлося назад повертатися. Тільки він підвівся, вже м'яч його команда перехопила. Собченко. Кузьменко, Собченко. Буде бити. Є удар, він заблокований. Собченко знову ж таки з м'ячем. І назад Гіленко. Вперед на Хижняка. Він там попереду завжди чекає м'яча. Як тільки отримує, одразу небезпека виникає біля воріт чилауту. Гіленко пробиває в захисника, влучає. І знову ж таки відскок на користь телеканалі «Футбол». Хижняк праворуч. Центр зміщується, пробиває Собченко. Голкіпера він влучає в цьому ударі. І все ж таки без м'яча чилаутім вже доволі довгий проміжок часу. Треба хлопцям собі його забрати, адже так результату не буде. Собченко. Собченко пробиває з гострого кута, кутовий заробляє. Тимур Прилигін з м'ячем помилився ось спочатку, саме він у воротах, а не Сібель. Собченко, він вже зліва. І назад Фарафонов. Фарафонов в центр, йому в дотик повертається м'яч. Ні. Не буде удару, але буде кутовий. Після пропущеного м'яча, друзі, чилаутім ще жодного разу на чужій половині поля не був. Дуже якісно зараз відіграється декілька хвилин. Колектив «Футбол» 1-2-3. Кузьменко в дотик повертає, не проходить ця передача. Можливо, зараз буде відповідь від «Чилаут Тім».
Другий фол поки що є для телеканалів «Футбол». Накидання вперед, і бити, і б'є. Нестеренко кутовий заробляє. Відпрацьовує футбол без м'яча, зараз забирає його собі. Ледь не вибігли у швидку контрвідповідь. Собченко веде м'яч гру. Назад, через голкіпера. Перелигін. Перелигін праворуч. Не чіпляється Сібель за цю передачу. А от для чилаут тім. Вирішив трохи перепочити, чи вирішили, чи, можливо, сили завершуються по цьому епізоду. Видно, два лише гравці в захисті у телеканалі «Футбол». А ні Фарафонов, ні Сібель не поспішали допомагати своїм партнерам в грі без м'яча. Ну, обійшлося. В телеканалі «Футбол». Лише два гравці є у них на лаві запасних. Невелика обойма традиційно від цього колективу. Минулого тижня взагалі один гравець на лаві запасних був. Тоді вони героїчно переграли ЛПСРМ 3-2. У якого було повноцінні три четвірки польових. Ну і зараз також у опонента колективу «Чилаут Тім» більше восьми. Подивіться, який удар від Фарафонова і тайм-аут. Друзі, поновлюється зустріч після тайм-ауту. У нас між колективами «Чилаут Тім» та телеканалами «Футболу». 1-0 на табло, 1-0 попереду. Футбол 1-2-3. Сьомої хвилини тримається такий рахунок, коли В'ячеслав Хижняк колотив м'яч у дальній кут. І зараз поки що все йде до того, що збільшуватиме телеканал «Футбол» свою перевагу. Зараз знову хлопці в атаці. Хижняк виконає ж такий цей аут. На Кузьменка він зовсім сам, він пробиває другим дотиком і ледь не забиває Євген в цьому епізоді. Більярдний удар під самісіньку стійку покотив Кузьменко, але голкіпер «Чилаут Тім» дуже якісно відпрацював в цьому епізоді, перевівши м'яч на кутовий. Перелигін вже на чужій половині поля пробиває, і це раз польові гравці допомагають своєму кіперу парирувати ці удари. Ще один удар повз ворота. Але буде і ще один кутовий. Перелигін праворуч. Повертається на свою половину. Йому вже тут не можна давати передачу, а зараз можна. Перелигін з м'ячем. Аби не поплатився телеканал «Футбол» за ці авантюрні спроби голкіпера допомогти. Але зараз Перелигін відпрацьовує. Відпрацьовує в грі без м'яча на чужій половині поля. Цікаво було, що весь польовий склад телеканалу «Футбол» був вже на власній половині поля. І лише Перелигін там попереду намагався зупинити опонента. І зупинив його з порушенням правил. Зараз
невеличка сутичка на футбольному полі. Заспокоїти треба В'ячеслава Хижняка та Євгенія Лючка. Але так чи інакше, третій фол для телеканалів «Футбол». 7 хвилин, трохи менше, 6,5 ще грати. Обережніше треба хлопцям грати, не можна привозити 10-метрові. Ну, але відверто кажучи, в цьому епізоді все правильно робив Тимур Перелигін. Ворота були порожні і краще фол. Тим паче він не був грубий і ледь-ледь зачепив по ногам. І навіть якщо б ціною жовтої картки доводилося б Перелигіну зупиняти в цьому епізоді опонента, це було б цілком виправдано. Нік, фол чи лава тут що, і першим фолом відповідає чилаут тім своїм опонентам. Для них це перший. Кузьменко перехоплює. Фарафонов допомагає зберегти цей м'яч. Не вдається. А от для чилаут тім набирає обертів, набирає швидкостей на зустріч. Як гостроти, так і емоційного накалу збільшилося у нас суттєво на футбольному полі. Фарафонов не встигає на цю передачу, а потенційно було дуже небезпечно. Кавуненко. Ось нарешті побачимо ми позиційну атаку від чилаут тім. Кавуненко сам поки що просувається. Далі по флангу знаходить партнера. Боротьба в центрі поля. Хижняк проти двох. Виборює цей м'яч. І відскакує він до Кузьменка. А Кузьменко не поспішає вперед. Знаходить Гіленка. Гіленко сам. Гіленко сам. Одного обійшов, другого обійшов. Гіленко! Гіленко! Ні! Останню мить Кавуненко дуже якісно відпрацював і забрав м'яч у Гіленка, який вже не помічаючи опонентів, просувався все ближче і ближче до воріт. Зараз Фарафонов б'є! І В'ячеслав Хижняк добиває. І що в нас? Треба заспокоїтися. Треба заспокоїтися гравцям обох колективів. Нік, номер, нік. Нік, Нікіта. Парні, кому у вас жовтий, шестому? Та тільки що дав реф, ну не привіт. Тебе дали, да, шестой? Друзі поновлюються на зустріч після емоційного спалаху, ініціаторами якого були Хижняк та Варфоломєєв. Отримали вони по жовтій картці на 17-й хвилині зустрічі. Заспокоїтись треба, вочевидь, обом колективам. Цікавий футбол ми спостерігаємо і не хотілося б, щоб все це перекреслили такі неспортивні емоції на футбольному полі. Удар відчула тім і тайм-аут. Все вірно, треба заспокоїтись. Mm-hmm.
Друзі, поновлюється на зустріч після тайм-ауту. 3 хвилини до завершення першого тайму. І щойно майже весь тайм-аут гравці телеканалів «Футбол» витратили на те, аби заспокоїти В'ячеслава Хижняка, автора поки що єдиного забитого м'яча. Не хотілося б хлопцям, щоб поки що головний гравець команди попереду біля чужих воріт отримав і другу жовту. Адже по його емоціям було видно, що все йде до того, начебто заспокоїли вони свого Голеодора. Тим часом другий фол для колективу «Chillout Team». Удар вище воріт. Варфоломій. Бачу, де я також він жовту картку отримав. Разом з В'ячеславом Хижняком удар відбиває кіпер. Якби не Євгеній Максименко, кіпер «Chillout Team», то набагато скрутнішим було б становище для його колективу. Я поки що лише раз пропустив, і то помилки голкіпера в тому м'ячі аж ніяк не було. Перелиги проти двох, і він наскільки вже бив по воротам, просто вибивав. І ще я от для своєї команди він заробив. Без права на помилку перелигін є в цьому епізоді, два гравці на нього вже вибігало. І рикошетом від одного з них м'яч вилетів за поле, то ще пощастило, що не у власні ворота м'яч відскочив, боротьба в центрі поля. Нестеренко ставить корпус, пробиває, Перелигіну тепер вже і в рамці відпрацьовує, і якщо я не помиляюся, то це перший його сейв, перший його вступ в гру саме в тому аспекті, в якому ми звикли бачити голкіперів. Сопченко, Сопченко ліворуч, помиляється при передачі, мчить вперед, Коваленко зупиняється, йде назад, Варфоломєєв під ліву, а коли бити? Є удар, стійка! Подивіться, який небезпечний момент від «Chillout Team», друзі. Не вистачає їм ударів, це лише четвертий, лише один в площину воріт. Треба частіше бити. Хвилина залишається першого тайму, майже без ударів. Майже без ударів «Chillout Team». Розпочалася остання чиста хвилина першого тайму. Переграє Фарафанов. Сопченко, Сопченко під праву, б'є! Голкіпер фіксує ногами цей м'яч. І не точно вкидає, аут. Аут для «Chillout Team», простріл, відбувається футбол, Сопченко мчить вперед, 3 в 2, відповідь, справа Кузьменко, зліва, Сібель, зліва, кутовий для телеканалів «Футбол», скидка, 15 секунд, Сопченко під праву, бити треба Сопченко, він пробиває повз ворота. Останні 10 секунд, спливають вже, викочується м'яч. І на цьому завершується у нас перший тайм. Так, у нас свисток, перерва 1-0. Друзі, розпочинається у нас другий тайм, неймовірно цікавого протистояння по всім параметрам, і по футбольним, і по нефутбольним, між колективами «Chillout Team» та «Футбол 1-2-3». 1-0 на табло з 7-ї хвилини. Не змінюється в нас рахунок. В'ячеслав Хижняк тоді. Удар і добивання. І подвійний сейв Євгенія Максименка. Рятує зараз свою команду він від другого пропущеного м'яча. Так ось 7 хвилини. В'ячеслав Хижняк поки що зафіксував остаточний рахунок. Остаточний на цю хвилину. Подивіться, як яскраво розпочинає телеканал «Футбол» свою гру після перерви. Одразу подвійним моментом, вбивчим просто такий для опонента. Перший фол в другому таймі для «Chillout Team». В першому таймі 6 фолів ми побачили, безліч емоцій, 2 жовті картки. Всього вистачало в нас у першому таймі. Подивимося, що буде після перерви. Часу мало для телеканалів «Футбол». Сопченко його виконає. Сопченко назад на Перелигіна.
кіпер раз за разом допомагав своїй команді попереду у першому таймі. Кидання вперед, ну беззадресно. Передача від Гіленка, нікого там не було навіть близько. А от для Chill Out Team, майже від власних воріт, закидання вперед, Гіленко приймає, на Собченка, Собченко, 3 в 3, на Гіленко, той встигає, пробиває, Максим і поруч ближ на стійку, м'яч прилітає. М'ячем Chill Out Team на чиї половині поля, тримають хлопці м'яч, Єрьомін праворуч віддає. Дар не точний, але кутовий заробляє Chill Out Team. Перша їх вилазка після перерви. Непогано розпочали хлопці зустріч, мали моменти, мали м'яч, перехоплення. Фарафанов вчить вперед на всіх порах, зупиняє. Зупиняє його Антон Кавоненко. Так от, непогано розпочали, але після пропущеного м'яча колектив телеканалів «Футбол» повністю перехопив ініціативу і, незважаючи на те, що більше не забивали, майже повністю під їх диктовку ще один небезпечний момент для телеканалів «Футбол». Протікав перший тайм, бачимо, в принципі, суттєво картина не змінюється. Після перерви більше моментів у телеканалі «Футбол». Фарафанов віддає м'яч, скидка п'ятою, дуже небезпечний лічок. Ні, випускає м'яч, повертатися треба, Хижняк вчить вперед, 2-1 для телеканалів «Футбол», він сам пробиває. Літає м'яч за межі поля. 2-1 зараз вибігали хлопці. Можливо, Хижняку варто було і віддати в цьому епізоді передачу. Ну а що 100% треба було робити в цьому епізоді, так це повертатися назад. Сам Chill Out Team. Троє гравців просто спостерігали за цим моментом. Чіпляється Кавуненко на чіплені поля за м'яч, але обкрадає його Кузьменко, залишає на Хижняка і той через голкіпера. Хижняк, є перед ним трохи простіру, змінюється гравці Chill Out, тут дуже несвоєчасно. Кузьменко, Кузьменко скидає на Хижняка, Хижняк! Дійде до удару? Ну, точно не зараз. Кузьменко. На Хижняка. І назад. Собченко. Сібель ліворуч дотик. Хижняк. Відставляється, але тут було порушення правил. Другий фол для Chill Out Team. Другому таймі поки що виключно гравці Chill Out Team правила порушують. 5 хвилин ще не відіграли ми, а вже 2 фоли побачили. Хижняк. Хижняк на Кузьменка, той в дотик скидає. Дуже цікавий розіграш стандарту, але удар заблокований. Мчить вперед. Єрьомін пробиває, не точно. Гіленко з м'ячем. Помиляється в цій ситуації Максим, даруючи м'яч опонентам. Варфоломєєв. Варфоломєєв скидає на партнера, відпрацьовує Гіленко. Власну ж помилку, вибиває м'яч за межі поля. Триває атака для Chill Out. Скидка, Варфоломєєв. Нестеренко, праворуч. Варфоломєєв, проти нього Хижняк. Варфоломєєв зберігає між своєю командою, ось партнер не точно передачу віддає. Олексій Шиндін ледь не подарував опоненту небезпечний момент. Скидка на Шиндіна, цікаво, Нестеренко відіграв в цьому епізоді. М'яч йому Шиндін повертає, Нестеренко намагався крізь двох продертися, не виходить, не годує зараз Сергій Нестеренко. Треба зараз забивати, розвертається, Кобиленко пробиває, але захисника влучає. Кутовий для Chill Out, простріл, нікого там не було.
три гравця на полі у каналі футбол. Одному треба повернутись. Кузьменко витримав паузу, наголосив на це партнерам. Собченко приймає цей м'яч. Не одразу, але вдається йому його приборкати. Собченко пробиває. Максименко знову і знову рятує. Чуть голкіпер вперед, пробиває, Перелигін влучає в захисника. А от для телеканалу «Футбол» Кузьменко його виконає, Собченко біля нього, м'яч він отримує. Собченко під праву, не буде бити. Собченко дуже довго вигадує, що йому робити. Знаходиться ж таки нагоду для удару, з лівої пробиває, але захисник стає на заваді цього м'яча. Ось Коваленко вже мчить вперед, нас догоняє, він цей м'яч пробиває майже з нульового кута. І Перелигін в рамці також непогано виглядає. Гіленко. Ліворуч віддає, скидка, Кузьменко. Наліво віддає. Удар! І гол! Забиває Сергій Фарафанов з передачі Євгена Кузьменка. На 29-й хвилині подвоює свою перевагу. Телеканал «Футбол» 1-2-3. 1-2 вже є, треба 1-2-3 зробити. Є ще більше 11 хвилин. Ну, для Chillout Team виглядає все дуже і дуже несприятливо в цій зустрічі. Нестеренко. А от буде для його команди. Навіть не аут, а штрафний для Chillout Team. Перший фол для телеканалу «Футбол». Удар заблоковано. Ось тепер точно аут. Шиндін з м'ячем. Вміщається на чужу поля, віддає передачу. Повертав йому Нестеренко, не точна передача, а вже для телеканалу «Футбол». Хижняк веде м'яч в гру. З ближніми, і Геленко традиційно в дотик запускає. Вперед. Зараз треба повертатися назад, Перелигін. Який сейв від Тимура. Так, роботи в нього значно менше, ніж у візові по позиції Євгенія Максименка. Але із цією невеликою кількістю ударів в площину від Chillout Team Тимур Перелигін справляється на відміну. Поки що три сейви вже непогані він здійснив по ходу цієї зустрічі. І ось останній, певно, найяскравішим буде виглядати. Дуже незручний удар для голкіпера, але Тимур впорався, закидання вперед, ну, не дуже точне. Голкіпер Чилауту вибиває м'яч вперед, на підбиранні хлопці перші, Нестеренко, далі по флангу. Удар з гострого кута, не точно. Як і в першому таймі я зазначав, можу ж повторити це твердження, не вистачає Чилауту ударів в першу чергу. Ось коли в цій телеканалі «Футбол» біля чужих воріт, вони майже кожну атаку намагаються взяти, довести діло до удару. А зараз тайм-аут. Давай.
сразу в него, блядь, в это Поновлюється на зустріч після тайм-ауту. Використали який? Телеканали «Футбол». 2-0 на табло. Трохи більше 8 хвилин ще грати. Дивимося, чи зуміє оговтатись «Чилаут Тім» та переломити хід зустрічі, адже поки що все йде до того, що колектив телеканалів «Футбол» відсвяткує перемогу сьогодні також. Перелиги на чужій половині поля, віддає праворуч Кузьменко, вимагає гравці з лави запасних, в першу чергу Максим Гіленко, більше бити, і на перелиги назвертався і до Кузьменка. Кузьменко зараз втрачає м'яч, Нестеренко, ворота порожні, ледь не наказав Сергій Нестеренко зараз опонентів, в першу чергу Перелигіна та Кузьменка, які на двох вигадали цю небезпеку біля власних воріт, Кузьменко м'яч втратив. А Перелигін знаходився далеко від власних воріт. Зразу його на мечі, зразу хаво. Хорошо, да, білий, да, за ним йде. Дох, подожми, дох. Якщо подивитися, друзі, турнірну таблицю, це група B відбору до чемпіонатів Gold-Bronze. Подивимося ми, що зустрічаються між собою перші два колективи. Жоден з них не знає ще втрат очок. У футболів три зіграних матчі. Всі три перемоги. У колективу «Чилаут Тім» дві гри і дві перемоги. Тож перша та друга сходинка відповідно. Це при тому, що це стосується «Чилаут Тім». Вони займають другу сходинку, при тому, що три команди в її групі, окрім телеканалів «Футбол», це «Централ Яртел», «PCRM» та «UMG», зіграли вже по три матчі і все одно набрали менше очків, ніж «Чилаут Тім». Дуже гарний старт від цього колективу, незважаючи на будь-який результат, ймовірний, цієї зустрічі. Все одно є чим пишатися хлопцям. Минулий сезон грали вони у Лізі Челлендж. Виграли і зараз близькі до того, аби потрапити до гол-дивізіону. Адже навіть якщо програють, то буде в них по три гри, так як і у вище зазначених колективів, і все одно зберігають вони за собою другу сходинку. Ну а телеканал зараз порушення правил. Четвертий фол для колективу «Чилаут Тім». Парні, чотири командних. «Чилаут», чотири командних. Ну а телеканали футболу в разі перемоги сьогодні Собченко б'є, не точно. Гарантує собі потрапляння до гол-дивізіону. Недосягаємі вони вже будуть. Удар! Удар і є! Третій м'яч! Третій м'яч для телеканалів «Футбол». Забиває Сергій Фарафанов, оформлюючи дубль по ходу цієї зустрічі. За 5 хвилин до завершення цієї зустрічі, в принципі, ну, вітати ще зарано, але все має телеканал «Футбол» 1-2-3 для того, аби вже сьогодні через 5 хвилин забезпечити собі потрапляння до гол-дивізіону. Перематч «Стріт Футбол Челлендж Київ» турніру. Навіть не зігравши всі відбіркові матчі. Ну, а
Коли ти відчула от тім, що можна порадити, навіть якщо сьогодні не вдасться оговтатися і переломити хід зустрічі, оговтатися їм важливо буде. Після атаки хижняк! Підправу! Хижняк є! Максименко на місці. Мчить вперед, чилаут пробуває! Пробуває поворотом Кожем'яко і на місці... На місці Перели. Гіленко ще один сейв. Більше 10 вже. Разів рятував він свою команду. Декілька з них взагалі були дуже неймовірні і небезпечні. Ну, не можна так грати. Біля власних воріт. Вільний удар. Вільний удар для телеканалів «Футбол». Максим Гіленко зараз від Антона Варфоломєва взяв м'яч до рук. Ну, тут в першу чергу провина саме шостого номеру. Обережніше треба було грати та простіше. Біля власних воріт просто вибий м'яч і не вигадуй нічого зайвого. Так ось, а коли чого тім, можливо, буде готуватись вже і на наступну гру, і продовжувати перемагати. Всі шанси вони мають також разом зі сьогоднішніми своїми опонентами потрапити до голдивізіону. І це, напевно, буде один з найшвидкіших стрибків в історії турніру Street Football Challenge Київ. З Ліги Челендж одразу у голдивізіон потрапити. Собченко четвертий. Собченко забиває четвертий м'яч. Розіграли вони цей вільний удар з Максимом Гіленком. І на 37-й хвилині 4-0 стає рахунок. Тут навіть голкіпер чилауту Євгеній Максименко був не в змозі допомогти своїй команді. Всіх польових виставив він у стінку. Але одною передачею Максим Гіленко відрізав цю стінку, ну і ця сама передача по виконанню була не дуже складна, ще хочеться згадати декілька дуже цікавих закидань від Максима ще в першому таймі. Дуже гарне бачення поля у Максима Гіленка. І раз за разом демонструє він нам це своїми яскравими передачами. Поставить, воно заліпає табло. Давай ближче поставимо. По три даже. Хижняк спиною до воріт розвертається. Ні, Гіленко чисто. І вже Максименко на чужій половині поля залишає на Варфоломєва. Ні, ну він не буде, як Прилигін, залишатися там. Його стихія – це лінія воріт. Відбувається зараз вже телеканал «Футбол 1-2-3». Ледь самі не пропустили. Півтори хвилини залишається, ну і цікаво, чи збереже своїми ворота сухими Тимур Перелигін. М'ячем чилав тім Антон Варфоломєв. Ліворуч на Владислава Єрьоміна. Єрьомін не приймає цю передачу Кожем'яка, а от для телеканалів «Футбол». Розпочинається остання чиста хвилина нашої зустрічі. Нестеренко. Не точно. Кузьменко. Кузьменко на Хижняка. Хижняк випускає м'яч за межі поля. А от для Chillout Team. Нестеренко ліворуч, Єрьомін, Єрьомін, ні, втрачає м'яч. Хижняк вибігає, є забігання Кузьменка. Ледь не пройшла ця передача, але вмикається у відбір. А от для Chillout Team відбувається, хлопці, є в них ще пів хвилини для того, аби буде один м'яч престижу забити. Вже 20 секунд, але хлопці з м'ячем біля чужих воріт, мчить вперед і пробиває Кавуненко. Не точно, удар, закидання вперед, Гіленко головою, ні, випускає м'яч.
за межі поля від воріт для чилаут-ті. Максименко далеко вперед, но так вже забитий удар. Перелигін забирає цей м'яч і лунає фінальний свісток. Вітаємо ми колектив телеканалів «Футбол 1-2-3» із впевненою перемогою 4-0. Хоча ще одна гра залишилась, ви вже забезпечили собі вихід до найвищого дивізіону. Які емоції від цього? Чесно кажучи, ми не збиралися йти в гол-дивізіон. Я не знаю, що нас там очікує. І навіть перед цим туром у нас такі були внутрішні розмови, що треба програвати дві гри і йти в Сільвер. Але, зрештою, ми ніколи ось так спеціально не програвали. Я навіть не знаю, що, як це треба було робити. Сказати хлопцям, які півдесяту ранку прийшли по такій спеці бігати, що ми маємо сьогодні програти, ну, якось, якась дурість. Якщо буде вже важко, то дві неявки, блін, і знімемося з цього голоду, та й все. Дуже оптимістичний настрой, але гадаю я, що у вас непогані шанси навіть в гол-дивізіоні себе зарекомендувати. А з приводу сьогоднішньої гри, після забитого першого м'яча, взагалі майже не давали шансів опоненту. Звідки сили, звідки витривалість? Два гравці на лаві запасних, а ви майже повністю 40 хвилин тримали гру під контролем. В чому секрет? Ну, ви якщо постійно наші матчі коментуєте, то знаєте, що для нас дві заміни – це вже дуже хороше. Так, я зазначав. У нас попередні матчі було одна заміна, два тижні тому – нуль замін. Тому сьогодні ми з двома замінами просто відпочивали. Чесно кажучи, могли ще одну гру, я бачу, ну, по собі відчуваю, що спокійно могли відбігати, тому що дуже тішить, коли є заміна. І сподіваємося, така у нас хоча б мінімальна така явка буде і в гол-дивізіоні. Ще раз вітаю і бажаю вам наснаги і фізичних сил у гол-дивізіоні. Дякую вам за роботу. Дякую.